Вікторович Тимченко, помічник головного тренера СК Полтава. Ігор Вікторович, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі. Вважаю, що провели дуже хорошу гру. Розпочали потужно, створили перші 10 хвилин 3-4 моменти, де могли забивати, не забили. Але, скажімо так, не зупинялися, продовжували атакувати. Забили м'яч. І от перший тайм, вважаю, до забитого м'яча дуже непоганий в нашому виконанні. Так, після забитого м'яча в першому таймі десь трішки ми хватку ослабили, але вже в другому таймі, вважаю, що ми вийшли абсолютно професіонально, абсолютно знаючи, для чого ми на полі, що треба робити. Ну і довели гру до, я вважаю, абсолютно закономірної перемоги. Другу гру поспіль забиває Євген Місюра, центральний захисник команди. Загалом у нього вже 3 забитих голи. Дивився його статистику, він за всю свою професійну кар'єру забив рівно 3 голи. Чи знали ви про прихований такий його потенціал, як потенційного голеадора? Про прихований не знали, але у Євгена Місюри є одна дуже гарна характеристика, скажімо так, він дуже добре определяє траєкторію м'яча в чужій штрафній площадці, і він дуже маневрений. Тобто людина, яка все время знаходить м'яч. Якщо футболіст все время знаходить м'яч в чужому карному майданчику, то в нього будуть моменти і будуть голи. Ну, я радий, що він забуває. Він допомагає команді, як і всі інші. Немає претензій до футболістів. Вони сьогодні змогли налаштуватися, змогли вийти так, як треба. Вони молодці, але життя продовжується, ще багато ігор, нам треба працювати. Є у нас один день насолодитися цією перемогою і вже готуватися до дуже важкої гри з металістом. Думаю, до харківської команди їхатимете взяти реванш за кубок. Ну, можна і так сказати. Ну, хоча кубок – це кубок, і вона як окрема історія, чемпіонат все-таки більш така, скажімо, длинна дистанція. Команда дуже хороша, команда кваліфікована, команда має тренера кваліфікованого, потужна. Ну, але і ми туди їдемо не просто так. Я вважаю, що буде бій, на який ми налаштовуємося, а там вже буде видно, який буде результат. Пане Олеже, ваш короткий коментар по сьогоднішній грі. По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що ми живемо в вільній країні. Що стосується гри, то грали з лідером чемпіонату. Не зовсім, скажімо, вийшло справитися з штучним покриттям. Було дуже багато брака. Пропустили необязательні м'ячі. Будемо аналізувати, дивитися. І, як кажуть, в футболі від любі до ненависті на один шаг. Так здесь следующая игра, будемо пытаться исправить ситуацію. І все. Сьогодні здалося, що було мало таких 100% моментів з боку вашої команди біля воріт суперника. В чому причина? Це наскільки гарно зіграв суперник проти вас, чи десь не допрацювали ваші хлопці? Хлопцям у мене претензій немає, я ж кажу, що штучне покриття, специфічне поле, так що я думаю, що велику роль зіграло. Ну, нічого страшного. Ми будемо готуватися до наступного матчу, де будемо справляти ситуацію. Залишився один тур до завершення першого кола чемпіонату. Підбиваючи такий маленький проміжний підсумок, наскільки задоволені результатами в цьому сезоні? Ну, по-перше, ще грати дуже довго, так що аналізувати будемо в кінці чемпіонату. Поки що трошки я вважаю, що ми не набрали пару ігор, потеряли очки. Ну, в цілому є команда, є цілі у кожного з нас, і я впевнений, що все буде добре.